На цьому подвір'ї розкладені уламки ракет різного типу базування, артилерійських снарядів, безпілотників. Старша інспекторка відділу вибухотехнічної служби Нацполіції Олександра Лавренненко показує уламки, які залишилися після прильотів в Миколаєві та області. Системи С-300, тобто ця ракета взагалі називається 5В-55. На початку повномасштабного вторгнення наше місто накривалося просто кожен день такими ракетами. Вони попадали як по нежилим, так і по жилим будівлям. А це уламки від зброї, якою російська армія обстрілює Миколаївщину зараз. Дивіться, це в нас частини, саме двигуни від так званих мопедів. Тобто це шахеди, інакша їх назва – це герань. От, також вони були ізъяті з місця подій. Є і конструктивні елементи. Стабілізатори, крила, деталі. Бачите, вони з такого пластику, навіть не залізні. Здається, що це зіплене з палок, але дуже багато шкоди воно наносить. Вибухотехнічна служба працює за викликом слідчо-оперативних груп, тобто перед документуванням військових злочинів або якщо є вибухонебезпечні предмети у побуті та у цивільних громадян. Дуже багато знаходиться в них ручних гранат F1, типу F1, RGD-5. Також зараз дуже багато використовується гранат іноземного виробництва, це DM-51. ГШО-1, М-67, теж все іноземного виробництва. Не завжди є змога вивезти вибухонебезпечний предмет на полігон для контрольованого підриву. Якщо ми десь виїжджаємо на виклик в межах міста, там де збивалися ракети, то 50 на 50, що в тій ракеті може бути, знаходиться бойова частина і вона знищується на місці. В Збройних силах сапери, в Державній службі з надзвичайних ситуацій – піротехніки, в поліції – вибухотехніки. В кожного підрозділу свої задачі, говорить Євгеній Хмелінський. До повномасштабного вторгнення таких масштабів роботи, як на даний час, можна сказати, не було так багато. Тобто були там виїзда ручні гранати, таке. А зараз дуже багато з'явилося, що виїжджаємо багато різних видів ракет, починається від РСЗО, також корабельні ракети з самольотів, які запускаються. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.